За ознаками злочину, передбаченого частини 4 статті 187 КК України. Я забрав в нього ружьо, вдарив я не пам'ятаю скільки раз. Патрони, ротор, телефон, єдині там в сумі 300 гривень. Також в приміщенні дому володіння. Патронтаж з патронами у кількості 5 штук. До поліції надійшло повідомлення від жительки Біляївки про те, що чоловіка, який живе поряд з нею, побили і відібрали в нього мисливську рушницю. Поліцейські встановили, що до потерпілого навідався сусід. Розшукавши фігуранта, було з'ясовано, що дано про порушення він скоїв на ґрунті боргових зобов'язань. За результатами досудового розслідування слідчі повідомили фігуранту про підозру в розбійному нападі, вчиненому в умовах воєнного стану. За скоєне правопорушнику загрожує позбавлення волі на срок від 8 до 15 років із конфіскацією майна.